Війна залишила глибокі шрами на Харкові, пошкоджені будинки, зруйнована інфраструктура, але життя триває. Під час публічної дискусії «Відбудова Харкова. Спільна візія і стратегія влади та громади» зібралися представники влади, бізнесу та небайдужі містяни. Учасники шукали спільне бачення майбутнього міста та ключові напрями відбудови. У департаменті з благоустрою відбудови та реконструкції розповіли, що відновлення пошкоджених будинків у Харкові залежить від багатьох факторів та немає чіткої системи пріоритетності. Немає такого переліку, скажімо так, 1, 2, 3, що буде відновлюватися. Це стосується не в першу чергу не лише із того, що ми не хочемо донести до громадськості або до суспільства, що ми зараз робимо. Це стосується і тієї ситуації, яка складається сьогодні в місті. Тобто постійні прильоти, постійні там катаклізми, з якими ми стикаємось кожного дня. До того ж, хочу сказати, це вже звертаючись до громадськості, яка постійно дуже справедливо з одного боку, але не дуже справедливо з іншого боку, кажуть, що наш будинок постраждав у 23-му році, а наш там через 2 місяці, той вже відновили, а цей не відновив. Хочу до всіх звернутися, що, на жаль, в інститутах будівельних і всі фахівці цього скажуть, немає підручника і немає відповідної спеціальності відновлення після прильоту шахеду, ракети або іншого другого снаряду. Кожен приліт, він є індивідуальний, кожна руйнація в будинку є індивідуальна. По досвіду того, з чим ми стикаємось, можна сказати, що візуально будинок, який виглядає з легкими пошкодженнями, іноді випливає в дуже серйозні проблеми потім по відновленню. Ми стикаємось з тим, що є скриті руйнації, яких неможливо побачити, поки ми не розберемо ту або іншу там панель, або, наприклад, перегородку. Харківський бізнес теж сильно постраждав через війну. Відсутність коштів та державних програм на відновлення приватного бізнесу – дуже суттєві виклики, з якими стикаються харківські підприємці. Ми вивчали питання, в нас є відбудова, яка працює тільки для приватних помешкань. Якщо у вас прилетіло магазин, то державних програм немає. У 22-23 році ми спілкувалися, наприклад, якщо місто буде використовувати кошти на відновлення приватного приміщення, це взагалі-то по закону корупція. Це неможливо, заборонено. І місто, не тільки місто, будь-яка громада, з ким ми спілкувалися, в них бюджети не дозволяють додаткові кошти виділити, які можна використати на відновлення саме приватного бізнесу. Тому, на жаль, цих програм немає. Ми ведемо постійно комунікації для того, щоб на державному рівні всі рішення, які приймаються, враховували умови, в яких ми працюємо. Тому що, наприклад, на сьогоднішній день вже є інвестиційні проекти, які підписані договором Мінекономіки, але вони знаходяться, наприклад, в Буковелі. Ну ми ж не Буковель, це ж зрозуміло. У нас ніхто з інвестиціями не зайде. Тому нам дуже важливо розуміти, що без економіки стійкість регіону буде під великим питанням. Що стосується відбудови житлового фонду, то в департаменті з благоустрою відбудови та реконструкції зазначили, що плани відбудови на 2025 рік грандіозні та амбіціозні. На сьогоднішній момент ми формуємо план, виходячи з тих фінансових показників, які у нас є, і будемо намагатися включити як найумога більше об'єктів для відновлення. Тобто на сьогоднішній день ми собі ставимо планку більше 100 будинків відновити на наступний рік. Це будинки різних руйнацій і не сильні, але з пошкодженням конструктива, і дуже сильних пошкоджень конструктива. Тому плани дуже грандіозні, дуже сильні, амбіціозні, але будемо намагатися їх виконати. На дискусії особливу увагу приділили відновленню медичних закладів, які постраждали внаслідок обстрілів. Учасники обговорили, як важливо швидко відновлювати такі установи, щоб забезпечити доступність медичних послуг для населення в умовах війни. Питання про те, як і коли відбувається відновлення, викликало жваву реакцію. Адже кожен прильот може знову поставити під загрозу функціонування лікарень та поліклінік. Стосовно медичних і соціальних закладів, я вам хочу сказати, що вони відновлюються зразу після прильоту.
У нас ні один соціальний медичний заклад, крім 10-ї поліклініки, не перестав працювати. 10-та поліклініка, там ми тричі відновлювали цю поліклініку, 10-ту. Три прильоти. Відновили прильот. От таке враження, що чекають, поки ми відновимо щось таке, і туди знову летить. Відновили вдруге прильот. Ну, втретє вже, коли був прильот, ну все. Там вже просто нічого відновляти. Зараз йдеться експертиза, документи всі передані в агенцію по відновленню вже 2 роки тому, тому що вона розбита була наприкінці 22-го року. Організатори заходу наголошують на важливості подібних заходів, адже відвертий діалог влади з громадськістю – це запорука демократичного суспільства. Такі заходи взагалі важливі, тому що місто – це в першу чергу це люди. І якщо люди будуть брати участь у відбудові вже зараз думати, а що далі, такі міста будуть жити, такі міста отримують фінансування, і такі міста покажуть свою силу всій країні і будуть мотивувати інших. Після жвавої дискусії учасники попрацювали над практичним завданням та написали спільний план дій відбудови. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін, Харків новини.